Добрий вечір, поважані глядачі! Ми раді знов зустрічі з вами і хочеться виказати вам велику подяку за вашу увагу і підтримку. Ваші щирі аплодисменти і вежливі усмішки будуть узнагородою нашим артистам. Сьогодні зустрічу зі своєю творчістю вам зорять колективи Любанського сільського дому народної творчості і Дербенського сільського дому культури. На жизни Марис у Васильковом крае. Так называется наша концертная программа. Поклон тебе, мой белорусский краю. Мы щиро из песни вас усіх вітаємо. Починає нашу програму узорний дитячий аматорський театральний колектив «Свободники». Для вас они подрихтовали образок казки Светланы